Горох. Класифікація. Різновидність. Горох належить до родини бобові – фабасія, і до виду горох посівний – пісум сатівум. Це однорічна рослина, що має велику кількість сортів. Лущильний горох, який повинен бути очищений від стрючка і горошини якого круглі та гладкі. Це витривалі сорти, які рано дозрівають і стійкі до холодів. Мозковий горох, який також повинен бути очищений, але горошини якого зморщені. Він менш придатний для раннього посіву, але більш стійкий до спеки. Стручковий або цукровий горох. Цілі молоді стручки якого споживаються з неповністю розвиненими зернами. Серед лущильного і стручкового горошку є сорти зі стеблом заввишки понад 70 см. Вони обов'язково повинні мати опору. І карликові сорти заввишки від 45 до 70 см, які зазвичай не вимагають опори. До виду пісум сатівум також належить кормовий горох. Запилення. Квітки гороху двостатеві і самозаплідні. Тобто вони мають в одній квітці чоловічі і жіночі органи, сумісні один з одним. Проте існує ризик перехресного запилення комахами між різними сортами. Ступінь ризику залежить від сорту і довкілля, за наявності або відсутності природних бар'єрів. Щоб уникнути небажаного схрещування, вирощуйте два сорти гороху на відстані 15 метрів один від одного. Ця відстань може бути зменшена до кількох метрів, якщо між ними є рослинний бар'єр. Якщо ви хочете виростити кілька сортів в одному саду, ви можете відділити один сорт під протимоскітною сіткою. Потрібно поклопотатися про те, щоб встановити сітку до цвітіння. Цикл розвитку гороху. Насіннєву рослину гороху вирощують так само, як і горох, призначений для вжитку. Деякі сорти гороху можна посіяти до зими, але в цілому посів гороху проводиться рано навесні. Вам не слід сіяти горох надто пізно, тому що квітки гороху не запліднюються при температурі вище 30 градусів по Цельсію. Для отримання хорошої генетичної різноманітності і кращого відбору вам необхідно виростити мінімум 50 рослин. Потрібно стежити за рослинами під час їх зростання, щоб відібрати найкрасивіші, найздоровіші і найпродуктивніші рослини і виключити інші. Бажано виділити частину рослин для вирощування на насіння, з якого не буде зібрано жодного стрючка для вжитку в свіжому вигляді. Дайте всьому урожаю повністю дозріти. Це зберігає скороспілість сорту. Для збору насіння досить дати рослинам гороху висохнути в городі.
При необхідності можна завершити сушку в сараї. Щоб переконатися, що насіння сухе, досить акуратно вкусити одну горошину. Якщо слідів від зубів не залишиться, насіння повністю сухе. Видалення, сортування і зберігання насіння. Зняття лушпиння, лущення проводиться вручну, стручок за стручком або ударяючи палицею по ним, або крокуючи по стручках. Після обмолоту видаліть відходи за допомогою решета. Великі відходи видаляють вручну, а всі маленькі падають крізь решето. Врешті насіння потрібно продути, тобто дути перед собою, щоб видалити залишки відходів, або за допомогою вентилятора, або невеликого компресора. Завжди важливо класти в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва, тому що інколи трапляється, що напис на торбинці стирається. Насіння гороху дуже часто заражене зернівкою – Brucus pisurum – дрібними комахами, які відкладають яйця під оболонкою насіння, коли рослини ростуть на городі. Легкий спосіб позбутися їх – це покласти насіння на кілька днів в морозильник. Насіння гороху має схожість 3 роки, але може зберігати схожість до 8 років. Ця тривалість може бути подовжена завдяки зберіганню при низькій температурі.